сам был конечно директорный фонда. Еще на территории за адресу я поменял уже купни, не маю реєстрації фірі, тепер за ці адреси. Було в мене майно тут міф, яке є заставним майном тут банку. Ну, що банк є заставним, що ви не можете зайти до цього майна? Не можу. Чому? Нас теж не пускають. А хто знаходиться за вулицею Фабрична, будинок 3-2-1? Це недострой власності Меркулова, фізичної особи Меркулова. Там дійсно є частина нашого майна, але якщо ми повернемося до цього, як було проведено, я хотів би прокоментувати в цьому плані, що пані Жиленко порушила спеціально. Це підтверджує її, вибачте, я ще докажу таке, значить, це підтверджує її зговор саме з банком і іншим. Минулий раз я просив, щоб ми створили, Ніколенко просив, щоб ми створили комісію із кредиторів, які б могли зайти. Укрексімбанк не є ще кредитором, ще не введений, але чомусь він був введений в цю комісію. Чомусь він був введений в цю комісію. Їхній представник. Нема такого поняття, ще є кредитор. Він, як інший присутній учасник провадження справи, які заявили свої кредиторські вимоги, є заявниками. Заявник, хорошо. Но дозволу суд не надав нікому. Ми ж просили, щоб нас створили. Значить, ми просили, щоб... Але... Суд посилався на вимоги закону. Я до суду не пред'являю. Я пред'являю претензії до пані цього. Ось він був там. Це Сергій Бардін, так? Я розумію. Ми з паном Крикливенком були в суді в цей момент. Вони, незважаючи на те, що я не міг, в мене суд був. Я послав Федька, просто представником, ну щоб було щось. Значить, їх безпрепятно, це в мене є докази, що нас не пускала Дніпро, Лія, скільки? Безпрепятно пройшли. По-перше, там були ще якісь сторонні люди. Чого вони заходили на територію нашу? Хто був із Дніпро, Лії? Хто дозволив? Хто розказував? То начальник охрани Дніпролії немає, там є наймана компанія, вона не має права вас пускати. Так ні, ви вже договорилися, вони вас пустили, все показали. Мене не це. Ваша честь, я хочу сказати, вони хочуть на нас порушити кримінальну справу. Я ніколи в житті не був на цьому. Яким чином порушити? Що ми викрали, вивезли в майно. Вони рвуться. Ось дивіться, стоїть чоловік. Він із сепаратистами з Продимпекса вривався в наші приміщення, воює з автоматчиками. Ось стоїть Агафонов, який представляє і ФОП Петренка, скасовані його, і представляє Дніпро Олію. Не представляє тоді. Зараз Дніпро Олію, я ФОП Петренка. Коли тоді? Тоді на суді, в господарському суді. Час іде, а ми... Я можу заводом заключати договор. Я ще хочу доказати. Дивіться, вчора було засідання суду. Ми могли повернути 443 тисячі на рахунок Міка, який віддали. Пані Жиленко відмовляється туди явитися. Дивіться, я в присутності вас їй вручаю повістку на слідчий засідання. Це ось дивіться, вам повістка вручається. Це судова повістка? Судова повістка. Хай являється. Вона видана, будь ласка, з'явіться судове засідання. Так, розписку зробіть, я завезу в суд. Я вручив, щоб вже не казали. Ми просили, пані Жиленко, є віця, 443 тисячі вернуть. Ми закрили ці всі проблеми цих дрібних людей. Давайте трохи повернемось до нашого питання. Дати безперешкодний доступ, почекайте, вулиця Фабрична, 3-1. Ви кажете, є там майна? Є частина майна, ось у мене відмічено. Ви не заходили разом з розпорядником майна? Ні, ми туди не заходили, ми туди заведемо. Ось дивіться. Ось розміщено у мене, яке майно покрадено в Дніпролії на дуже велике, на 20 мільйонів. Ось хай банк скаже мені, воно там є. Це... Так, а чого ви, розпорядник майна, разом з боржником не з'явили за цією адресою? А нас не попередили майже, що в той день... Вона була в іншому місті. У мене суд. Ось пан Кругловенко не дасть брехати. Ми з ним зустрічалися прямо в судовому засіданні. А вони приходять там. Я вже плюнув на все, зірвав Федька з роботи. Він поїхав, аби тільки, щоб вже не сказали, що нас не було. Він приїхав туди. Вони почали фотографувати його документи, значить, по якому виправив його контракт. А Руденко знову в своєму амплуа.
А цей Сергій Бардін, Сергій, вже дав об'яву, що продає наше майно. І каже, пишіть, договоримося, за 1 мільйон договоримося по ціні. Це на сайтах висить. По якому праву вони продають? Шановні, так, ну що майно, де б воно не знаходилось? Але ми навіть... не проти, ми хочемо показати. Давайте суд закінчити. Так, да, я вичаю. Ви вибачте, зараз. Якщо майно, де б воно не знаходилось? Це Кривий Ріг, це Запоріжжя, це Київ або інші якісь міста. Якщо воно є, воно повинно бути в відомості інвентаризації. І воно повинно бути оглянуто саме розпорядником майна. Пані Зеленко, я хоч сьогодні їжу і вам веду на фабричну. Банк, да. А банк я не пускаю, хай вони фіксують. Що дозволити надати суду докази, що частина залого майна знаходиться по вулиці Фабричній. А ми що, заперечуємо чи що? Я просто надаю письмо від вас. Да. А де та частина, що зникла? Чого ви не подаєте в суд? Давайте домовимося тоді таким чином. Безперешкодний доступ суд не дасть. Це що, взривати замки і йти? Ні, зобов'язати. Кого? Зобов'язати засновника, то вмік надати доступ. А при чому тут засновник? От зобов'язати – це інше. Но надати безперешкодний доступ ніяким чином бути не може. Тому що якщо я з'явлюся за цією територією з директором... Без мене ви туди не з'явитесь. З директором навіть. Да. Це не ваша власність, не власність ТОВМІК. Засновник може нас не пустити. І він не пустить нікого. Але якщо буде в нас рішення суду, яке він зобов'язано... І він теж не пустить вас. Він повинен виконувати рішення. В нас є стаття про... Це приватна власність особи. Якщо майно там знаходиться, будь ласка... Ваша честь, ми не скриваємо. Я готовий, хоч зараз. Ось хай мені скажуть, я готовий, все другий банк. Так? Ми готові завжди. Ми приїжджали сюди, хай вони покажуть відео, хай покажуть відео. Нас не пускає Дніпроолія. Нас не пускає Дніпроолія. Мене не пускає, там моє майно. Фабрично твоє. На Дніпроолії немає ніякого вашого майна. Про це свідчить протокол огляду приміщень. Так, це, шановний, будете давати показання слідчому, тоді будете так, вон, там буде ваше запитання. Давайте замовимо судове засідання, будь ласка, виясніть. Ваша честь, я на фабричну готовий в будь-який розгоджений нами момент провести і показати все майно, яке в мене там якийсь облік є на фабричній. Все. Тоді. А де дівається інше майно, то хай вона подає в суд. Щодо першої частини безперешкодної суд не може бути задоволено. Щодо зобов'язання керівника ТОВМІК прийняти участь в проведенні інвентаризації майна за адресою фабрична ГРУП 3 підлягає задоволення. Зрозуміло? Це акти станом на 15-й рік, завірені Меркуловій пані, да, так, що там частина передай. Майна знаходиться. Ми вияснили, що є частина майна, да, що інвентаризацію правою розпорядник майна, вона разом з боржником зайдуть туди, все. Без проблем, ми могли. Відомості інвентаризації, все, які ж питання. Це до суду чи? Так, це ми просимо долучити. Ваше чинно, якщо можна мені ще зазначити, що для проведення інвентаризації за цією адресою, мені необхідно, щоб... Був допущений представник банку, тому що представник банку знає майно, яке знаходиться в нього підставі. Та я йому дозволила на Коломойцю скупити. Ми б дозволили, але якби вони вели себе по-лучшому. Ваша честь, можна? Хай приїжджає керівник банку, а не бандити. Ваша честь, я рахую, що Наталія Олеговна, ми з нею завжди предварительно всі согласовуємо питання, у нас немає ніякої війни. Я вважаю, з умислом було сообщено мені, що вона знаходиться в місті. Я була в Полтаві. У мене фізично просто не було можливості туди попасти. Бо там у нас, крім того обладнання, кстати, на всіх фотографіях, сфотографовано майно Міка, у якого є всі. Чому мене там не треба було? Бо я знаю, що це майно моє. Там не було. Ну, не моє, а Міковське. Тобто вони їхали дивитися туди, не знаю куди. У них нема ні документів, ні, вони майже не знали того майна, так же само, як і Федько. Тому я там не була потрібна. Ну, вони не описали, я зараз хочу озвучити це в суду. Ліфти, у них на фотографіях є майно, вони в акті пишуть, що його немає. Потім представник просить протокол огляду майна, там дуже відповідальність щодо є майно, немає майна.
Ну так, ну, на фотографіях видно майно. У нас лежить на 20 воно не належить мільйонів. Там, на 20 мільйонів. Подони, видно, що є. Це все. Вона каже, ні, це кроваті не ваші, це не це. Ну звідки ви знаєте? Та ні, у нас стоять холодильники, агрегати і так далі, тому подобне. Ліфти, вони ж нікуди їх не дінеш. Оці витяжні труби, ну завод, і завод, ці труби, це все у нас на балансі. Якщо вони голландського виробника розрізали по квадратному метру і здали на металолом, воно ж все одно знайдеться. Це ж не сумочка дамська. Ну, зрозумійте мене правильно. Оце вона взяла протокол, який запрашує. Та подожди, Анатолій Петрович, протокол, який запрашує Агафонов, там дуже інтересний. Я не запрошую жодного протоколу. Тоді хтось клопотання давав протокол огляду слідчого. Так от там в тому огляді є абсолютно мої дані показання при понятих, що там було зняті приміщення частково. На той момент там обладнання було. Коли вони робили огляд. Но, ну, к сожалению, я в наших слідственних саксаганських органах б'юся головою в стіну, нічого, воно пройде. Воно пройде. Порушують, закривають. Тоді ще майно було, но пройшло з того часу рік, і їм другого виходу не було, як розпилять його. Ну, це вже їхнє питання, що з тим буде далі. Я вам кажу, що якби я була там при огляді, то я б прямо від тіля визвала міліцію і показувала все майно, яке належить мені, яке вони во время огляда прописали, що його немає. Тому Жиленко поїхала сама, я дозволила банку там бути. Це я вам автограф покажу, це подони, чого не переписали? Холодильники, чого ви ліфти не переписали? Чого ви труби не переписали? Всі аспірації, це ж все. Ви шукали ті кості. Вентиляція. У мене розум відмічено. Це те обладнання, що там залишалося. Де воно зникло, я не знаю. Оце його вартість розвитку 2 мільйона євро. Так? Це злочин дуже здоровий. Так? З 10-12-14 року, з 10-12, ні одної нашої ноги там не було. Ми не вивозили. Я не боюся, що це. Я взагалі там не був ніколи в житті. Давайте почнемо з другого. Є бухгалтерські відомості. Нема, вони там всі залишилися. Вони в архіві. Вони залишились, там видно далі, що валяються наші бумаги. Де ви бачите? Знаєте, суд скаже. Є бухгалтерські відомості, де зазначено, що таке-то майно придбалось товмік, таке-то майно придбалось інша особа. І ці докази повинні бути включені до відомості, інвентаризації, як доказ того, що дане майно належить товміку. Або інше, банк, наприклад, брав заставу іпотеку, наприклад, він оглядав документи права власності. Усьо, ми в органи все подавали. Скільки воно коштує по балансу, це їхнє євро, все. У нас таке є, і в банка є. Ми з вами інвентаризацію так, щоб вона відповідала вимогам закону і законодавчих актів. Так, що це наступне? Надаємо інвентаризаційні відомості та акти з результатом. Так, закінчився вже інвентаризація? За кривим рогом було проведено інвентаризацію за юридичною адресою, де жінка там розвалена, та за криворізьку філію. Я не визнаю ту інвентаризацію, що ви зазначаєте. Я зазначаю, немає, ну, нас не допустили. Ну, давайте Я взагалі просив банківський, там є майно, приїдьте сразу у прокуратуру чи у слідство і подайте заяву. При моїй участі. Якщо хтось вкрав, я не проти. Якщо... Мені начхать, що вас не пустять. Я прийду. Ні, так і начхавши, будь ласка. Ну, судове засідання... Ну, ваша честь, як це таке робиться? Я розумію, ну, Наталія Олеговна каже, що нас не пустять. Ну, Наталія Олеговна мені підказує, нас не пустять. Інвентаризацію доробити потрібно. Не понял. Так, далі, наступне. Це повідомлення про дату судового засідання, так? Так. І реєстр уточнений. Так, все, пройшли. По кредиторській вимогу. Шановний суд, у мене ще є питання. Будь ласка. На підставі статті 22 частини 2 про службу розпорядження майном боржника вводиться строком на 115 календарних днів. Може бути продовжено Государственним судом за клопотанням розпорядника майна або комітету кредиторів або боржника на більше ніж на 2 місяці. У зв'язку з тим, що на цей час не затверджено ще реєстр вимог кредиторів, не скликано перші збори кредиторів, не обрано комітет кредиторів,
прошу продовжити процедуру розпорядження майном ще на даності. Ну, крім цього, у нас інвентаризація закінчена, і крім цього, у нас ще аналіз зроблений. Зроблений. Будь ласка, запитання. Заперечення якісь? Немає. Проти продовження немає. У нас 25 жовтня закінчується 90 днів, плюс 25 днів, це у нас 14. Продовжую срок на 2 місяці. По кредиторській вимозі. Приватне підприємство ITEX місто Одеса. А вони згоди минулий раз, я ж визнав. Ми не розглядали? Розглядали, так, да, я визнав повністю. Зараз я не розглядаюся, пам'ятаю. О, да, вирішилося. Там ще ж, давайте з Кривогазом розберемося, там було їм доручено, щоб ми вже закрили це питання. Будь ласка, по вашій кредиторській вимогам, по вашу заяву, тому що ви строки не виконали вимоги ухвали суду. Ну, все ж таки ви заявили заяву ваші вимоги, якщо буде утверджувати сума кредиторських вимог, буде розглянута, визнано, але лише в 6 червня збройного розділення. Зрозуміло? Будь ласка, докази на виконання полосу. Виконання оплати, ми даємо оригінали. Це вже договори на виконання робіт, укладених між Кривогазом та товариством. Відповідно до умов договору, товариство не було виконано вкладу на нас виконаних робіт, тому у нас заборгованість в сумі 4 027 гривень. Что там сейчас включено?
договір 956 в копіях може у нас. Угу. А де він? Я його бачу рівно. Там два 956 М і Б. Взагалі, тут сюди буде яка позначка. Добре, ну покажіть, будь ласка, додаткову угоду номер один за нього. Там дата є, тут немає. Може, з того, що саме було написано, а копія така. Шановні, підписуйте, будь ласка. Так, що підтверджує виконання? Дали договори. Ми дали акти. Там приймання, ну, акти виконаних робіт та приймання робіт. За договором 956М ми надали копію та у вас регістрацію.